Друзі, всім привіт! Мене звати Сергій, ви на каналі «Автобізнес по-чесному» і ми з України. Сьогодні в мене на огляді, а точніше на тест-драйві, гібридний Ford Fusion, в якому я, власне кажучи, зараз і знаходжуся. Це моє авто, воно буде у продажу, всю інформацію про нього я залишу під цим відео, кому раптом цікаво. А сьогодні хочу його протестувати і дати відповідь на питання, які реальні цифри витрати палива на гібридному Ford Fusion. Ідея полягає в наступному, є певний маршрут містом, це місто Кривий Ріг, я нагадаю, тривалість маршрута, я так десь собі приблизно бачу, буде 50 кілометрів. І я хочу проїхати разом з вами зараз ці 50 кілометрів, причому проїхати не просто, а в різних режимах, щоб ви, по-перше, побачили реальні цифри витрати пального, а по-друге, зрозуміли, як правильно їздити на гібриді і чи підходить взагалі цей автомобіль під ваш стиль водіння та ваші потреби. Або, можливо, краще шукати дизель, електромобіль чи автомобіль зі звичайним бензиновим двигуном. Ну і поки буде тривати наш тест, трішки вам розповім про конструкцію, експлуатацію та характеристики цього автомобіля. Отже, скидаємо показники витрати та пробігу на нуль. І поїхали, друзі. Ford Fusion – один з найпопулярніших, а можливо і самий популярний гібрид за співвідношенням ціна-якість. Чому так? Все дуже просто. Це великий повноцінний седан, дуже поширений в Америці, а відповідно і у нас. Всі ф'южени на українському ринку пригнані з Америки. Не плутайте, з ф'юженом для європейського ринку ця модель не має нічого спільного. Аналогом американського ф'южена буде європейський Ford Mondeo. Перше покоління ф'южена дебютувало в Америці в 2005 році, було побудовано на платформі CD3, яка була запозичена у седана Mazda 6. І як можна було зробити на одній тій самій платформі такий красивий автомобіль, як Mazda 6, і ось такий автомобіль, як Fusion першого покоління, це вже питання до дизайнерів Ford. Але треба віддати їм належне, на другому поколінні вони реабілітувались. Автомобіль вийшов доволі симпатичним, прихильники моделі дуже люблять порівнювати його з Aston Martin. Певна схожість таки дійсно є. Дебютувало друге покоління у 2012 році, як автомобіль 2013 року. Було побудовано на глобальній модульній платформі CD4, спільні з Ford S-Max, Ford Mondeo, Volvo S60 та S80, кросоверами Volvo XC60 та Land Rover Freelander. Fusion доволі швидко завоював прихильність українських автомобілістів, але, думаю, не тільки завдяки зовнішності, а й завдяки привабливій ціні. Як я вже сказав, це один з найдоступніших седанів в цьому класі, неважливо, гібридний ви Fusion купляєте чи бензиновий. Дизельних Fusionів, до речі, в Америці не було, хоча дизельні Mondeo в Європі продавались. Третього покоління Fusion Америка не побачила, було два рестайли у 17 та 19 роках. І у 20-му році Ford Fusion був знятий з виробництва, так само як Ford Focus, так само як Ford Fiesta. Компанія Ford взагалі відмовилась від виробництва седанів і перейшла на виробництво кросоверів та пікапів, залишивши у виробництві спорткар Ford Mustang. Незважаючи на це, жодних проблем ні з запчастинами, ні з обслуговуванням у власників немає. Гібридний Ford Fusion нічим від бензинового не відрізняється, окрім шильдиків. Також все прекрасно підходить з європейського Mondeo. Буквально вчора я міняв на цьому автомобілі мастило. Хто підписаний на мене в інстаграмі, могли бачити це в сторі. Комплект ТО для гібридного Ford Fusion – це 5 літрів масла та 3 фільтри – масляний, повітряний та фільтр салону – обійшлися в 3200 гривень. Це інформація для тих, кого цікавить вартість обслуговування гібрида. Вона нічим не відрізняється від будь-якого сучасного автомобіля. Fusion може бути як звичайний гібрид, так і плагін гібрид, що заряджається від розетки і може проїжджати від 30 до 50 кілометрів чисто на електриці, залежно від умов експлуатації і року випуску. Автомобіль, на якому я зараз їду, це плагін. Його так можна зарядити від розетки і проїхати 25-30 кілометрів, не використовуючи палива взагалі. Але сьогодні ми будемо тестувати режим звичайного гібриду, а про те, як заряджати і їздити на плагіні, я, можливо, зніму окремий невеличкий випуск. А те, що він плагін, ніяк на результати не вплине, тому що коли батарея розряджена, Fusion перетворюється на звичайний гібрид, тобто батарея заряджається або від бензинового двигуна, або від рекуперації при гальмуванні. Єдине, через що може бути трішки більша витрата
палива, це через те, що ми ввозимо в багажнику додаткову батарею на 6 кВт, а це все ж таки 125 кг зайвої ваги. Плагін гібрид у нас важить 1775 кг, а звичайний гібрид 1650. Це ніби з вами постійно їздить якийсь доволі крупний пасажир. Тобто на 200, можливо 300 грам витрата пального буде більше. І якщо ви задумуєтесь, чи варто вам купувати плагін гібрид, чи можливо вистачить звичайного гібрида, відповідь доволі проста. Плануєте і маєте можливість регулярно заряджати батарею, беріть плагін. Якщо не збираєтесь або немає можливості заряджати, то беріть звичайний гібрид. Інакше навіщо вам зайві 120 кг у багажнику, до того ж і сам багажник набагато менше, у плагіна його об'єм становить 226 літрів, а у звичайного гібрида 340. Ми вже проїхали 16 кілометрів, витрата палива 4,2 літра на сотню, і я зараз їду в максимально правильному режимі для гібридного автомобіля. Давайте тепер і поговоримо про те, що ж таке правильний режим експлуатації гібрида і як його використовувати, щоб досягти максимальної економії. Гадаю, ні для кого не секрет, що найбільшу кількість палива автомобіль використовує при рушанні з місця та наборі швидкості. Коли рух постійний та рівномірний, витрата мінімальна. Також всі ви розумієте, що при гальмуванні кінетична енергія завдяки роботі тормозних колодок і дисків перетворюється в теплову енергію і просто випаровується у повітря. При цьому і колодки, і диски поступово зношуються. Такий принцип у будь-якого бензинового або дизельного автомобіля. Але гібрид працює інакше. Для старту і набору швидкості тут використовується електромотор. Тобто, коли ви рушаєте, паливо не витрачається, але робити це, я маю на увазі рушати з місця, треба максимально плавно, ледь-ледь натискаючи педаль газу. Натиснете сильніше для більш ефективного прискорення, вімкнеться бензиновий двигун і почне витрачати пальне. Гібрид – це авто не для тих, хто любить першим виїжджати зі світлофору. Плавно натискаємо, рушаємо, минаючи ці пікові для бензинового двигуна навантаження та витрату палива. Повертаємо зараз, знову плавно натискаємо. І потім, коли вже рухаємось з постійною швидкістю, можна натискати на педаль газу трішки сміливіше. Бензиновий двигун хоч і буде запускатись, але витрата пального буде не така значна. І до того ж він буде заряджати вашу батарею, щоб на наступному світлофорі ви знову ж таки могли стартувати тільки за рахунок електромотору. Все працює в автоматичному режимі. Ні про що турбуватись не треба. Треба лише навчитись стартувати, буквально погладжуючи педаль акселератора. Комусь це буде важко, доведеться змінити свій стиль водіння, а хтось і на звичайному автомобілі так їздить, таким водіям особливо звикати не прийдеться. А якщо ви, наприклад, у пробці, стартувати різко немає ні потреби, ні можливості, тут максимально розкривається потенціал гібридного авто і досягається його максимальна ефективність в плані економії палива. На панелі приладів можна включити ось таку індикацію, яку ви зараз бачите на ваших екранах, і по ній доволі просто орієнтуватись. Шкала зліва – це робота електромотора, а на шкалі справа ви бачите, коли вмикається бензиновий двигун. Зараз я вам це продемонструю. Ось ми їдемо на електричному моторі, про що свідчить надпис EV-MOD на синьому фоні. Натискаємо на педаль газу трішки сильніше, вмикається відразу бензиновий двигун. Це чутно і за звуком його роботи, і ви бачите білу індикацію витрати пального, миттєву витрату пального. Ось тут справа, ось зараз знову електричний режим, тому що ми їдемо повільно доволі по місту, нікуди не кваплячись. Натискаємо трішки сильніше, і знову вмикається бензиновий двигун. І ось так і відбувається його робота, тобто вам треба спостерігати за цими показчиками і намагатися як можна рідше допускати вімкнення бензинового двигуна. З рушанням з місця розібрались, тобто якщо ви любите ра-та-та-та-та і піддати газку, то гібридний автомобіль не для вас. І сьогодні я і маю намір вам це чітко продемонструвати. Зараз під час цієї спроби я їжджу саме так, як треба їздити, плавно і ефективно. Потім буде друга спроба, де ми будемо їздити, забувши, що в нас гібридний автомобіль, побачите, яка буде різниця у літрах. Але не тільки рушати треба правильно, ще треба навчитись правильно гальмувати. Це не менш важливо. Якщо ви будете натискати педаль гальм в останній момент і гальмувати максимально різко, кінетична енергія, так само, як у звичайному автомобілі, буде просто випаровуватись у повітря у вигляді теплової енергії. Але якщо ви будете гальмувати плавно, заздалегідь, щоб максимально відтягнути момент повної зупинки, ви не
будете даремно витрачати кінетичну енергію вашого автомобіля. За рахунок рекуперації вона буде перетворюватись в електроенергію і заряджати акумулятор. Чим плавніше і довше ви гальмуєте, тим більше енергії ви зможете рекуперувати. І це знову ж таки дозволить вам потім рушити з місця і набрати швидкість, не використовуючи бензиновий двигун завдяки одній лише роботі електромотора, який живиться від батареї. Тут все також працює в автоматичному режимі, ніяких втручань від вас, як від водія, не потрібно. Потрібно лише виконувати ось ці прості інструкції, плавно гальмувати та плавно набирати швидкість. Ось і все. Також на панелі є підказки, наскільки ефективно ви гальмуєте і скільки відсотків енергії ви змогли зберегти і рекуперувати. Ось, наприклад, ми бачимо, що на світлофорі червоне світло, плавно заздалегідь натискаємо на педаль, у нас відбувається рекуперація енергії кінетичної, і вона перетворюється в електроенергію. Батарея заряджається. Зараз, після повної зупинки, 100% енергії мені вдалося повернути. Знову набираємо швидкість, я вам це вже показував, лише за рахунок електромотора. Заряд батареї, для роботи якого ми змогли зберегти, рекуперувати тільки що при гальмуванні на світлофорі. І ось так це все працює, ось про це треба пам'ятати. Максимально плавно розганятися і максимально плавно гальмувати. Зараз у нас батарея висаджується, ви бачите, заряд падає, але буде світлофор, ми починаємо гальмувати, бо бачимо поперед себе червоне світло. Не гальмуємо в останній момент, а ось потихеньку, плавно, заряд батареї збільшується поступово, трішки, але він збільшився, і ось ми зупиняємось. Також 100% енергії, ось це максимально ефективно я гальмую, і автомобіль мені про це підказує. Знову розганяємось за рахунок тої енергії, яку ми тільки що з вами змогли зберегти. Натискаємо трішки сильніше, запускається бензиновий двигун. Так робити не треба. Треба їздити економно, якщо ви хочете саме досягти максимальної економії від цього автомобіля. Тобто то, для чого він і предназначений. Скажу чесно, мені це робити непросто, я трішки до іншої манери водіння звик, але якщо хочете економити і заощаджувати, то доведеться чимось жертвувати. Єдине, що тішить усі ці ситуації, коли вам треба, наприклад, гальмувати, ви тільки-но розігналися, тут або пішохідний перехід і хтось по ньому йде, або червоне світло світлофора загорілось, вам доводиться гальмувати. Тішить те, що ця енергія від гальмування, вона не випаровується у повітря, вона заощаджується, і потім ви розгін зробите на електромоторі, тобто не використовуючи палива. І коли ось відбуваються такі гальмування, як, наприклад, зараз, я про це можу не дуже хвилюватись. Я знаю, що я загальмую, 100% енергії в мене повернулося. Завдяки цій енергії я зараз так само повільно буду рушати зі світлофора. Треба звикати. Треба себе десь трішки пересилювати, але, друзі, воно того варте. Знову ж таки, якщо за головну мету для себе ви ставите саме економію, саме мінімальне споживання палива цим автомобілем, цим гібридом. Отже, друзі, ми повернулись на те саме місце, звідки стартували. Давайте подивимось, скільки вийшло кілометрів і яка середня витрата пального. 51 кілометр вийшов. Як я вам приблизно і казав, стільки я і планував проїхати. І середня витрата 4,2 літра на 100 кілометрів. Ось ви бачите час, майже півтори години ми каталися. Для тих, хто шукає якусь теорію змови, якусь підтасовку фактів, можете порівняти пробіг зараз. І той, що був, коли ми стартували, він буде на 51 кілометр менше. І ось це 35,9 кілометрів ЄВ, це 35 кілометрів з 51-го ми проїхали на електриці, тобто не використовуючи бензиновий двигун. 4,2 літра – це, я вважаю, чудовий результат. Так, я їхав, ще раз скажу, максимально правильно, як по підручнику, як це треба робити. Напевно, що це, якщо не еталонний, то майже ідеальний варіант витрати пального на гібридному ф'южені. Можна зробити менше, якби було літо, якби була тепла пора року, були якісь літні шини. Але навіть ось цей результат, показаний взимку на зимовій гумі, 4,2 літра, я вважаю його доволі класним. Зараз я схожу до вбиральні, трішки поп'ю водички, і ми з вами проїдемо тим самим маршрутом, але будемо їхати в звичайному режимі, так як їздить переважна більшість водіїв, так як звик їздити я зазвичай, коли я не намагаюсь показати якісь отакі результати з економії.
Подивимось, наскільки буде витрата пального більша. Я зараз повернусь, не перемикайтесь. Все, друзі, я повернувся. Давайте запустимо наш автомобіль. Скинемо показники на нуль. Обнулились. І тепер давайте спробуємо ще раз. Звичайно, я не буду зараз літати під сотню і палити гуму на кожному світлофорі. Будемо намагатися все ж таки дотримуватись правил пересування в місті, але робити будемо це, забувши про те, як треба їздити на гібриді. До речі, підказки можна вивести на екран мультимедіа, по ним також можна орієнтуватись за рахунок чого ви зараз рухаєтесь, тобто чи використовується бензиновий двигун, чи тільки електромотор, або вони працюють разом. Але підказки з ефективності гальмування будуть тільки на приборці, та й користуватися нею набагато зручніше, ніж відволікатися на екран мультимедіа. І якщо ви звернули увагу, під час попередньої поїздки мені вдавалось 80-90, навіть більше відсотків енергії кінетичної повернути і зарядити батарею, тому що я правильно гальмував. Зараз ми цього робити не будемо, енергії буде повертатись набагато менше, а відповідно витрата пального буде більше, тому що більше часу буде працювати бензиновий двигун. До речі, про двигун. Це звичайний атмосферний 4-циліндровий силовий агрегат з фордовської лінейки DuraTech. В нього 141 кінська сила та 175 ньютон-метрів крутного моменту. Розподільне впорскування палива, і я бачив гібридні ф'южини навіть встановленим ГБО. Четверте покоління сюди ставиться без проблем. Якщо дуже хочеться, то чому б і ні? Така можливість є. Електромотор тут на 88 кВт і працювати він може без допомоги бензинового двигуна. Ви це вже бачили сьогодні, коли батарея заряджена і ви плавно рухаєтесь або набираєте швидкість. Також електромотор і двигун можуть працювати разом для досягнення найбільш ефективної роботи силової установки. Сумарна їх потужність складає 190 кінських сил і цього, в принципі, вистачає для якихось різких прискорень або обгонів по трасі. Активно їздити на гібридному ф'южені також можна, залишок енергії від роботи бензинового двигуна буде витрачатися на підзарядку батареї. Вона тут, до речі, на 1,4 кВт, це якщо казати про звичайний гібрид. У плагіна вона 7,6 кВт. І саме за рахунок більшої батареї він і може до 30 км рухатись на електротязі. Але для цього її треба зарядити від розетки, від рекуперації чи від двигуна вона не зарядиться. Тому я і казав вам трохи раніше, якщо розглядаєте до покупки саме плагін гібрид, то робіть це тільки в тому випадку, якщо ви будете його заряджати від розетки. Іначе від цієї 6-кіловатної додаткової секції більше шкоди, ніж користь. Гібрид теж може їхати тільки на електриці, але не більше 3 кілометрів, потім батарея розрядиться і вимкнеться бензиновий двигун, який буде обертати колеса і заряджати батарею. Якщо простими словами, коли батарея заряджена, стартуємо і якийсь час рухаємось тільки за допомогою електромотора. Треба їхати швидко, вмикається бензиновий двигун. Розрядилась батарея, також вмикається бензиновий двигун, який працює як генератор і при цьому обертає колеса. Батарея підзарядилась, знову вмикається електромотор, все це відбувається автоматично, без жодного вашого втручання. І саме така комбінація роботи двигуна і електромотора, саме вона і дає нам максимальну економію палива. Але якої саме економії вдасться досягти, залежати буде насамперед від вас. Зараз ми це з вами і побачимо. Ось я доволі пізно гальмую і лише 78%, хоча це ще непоганий відсоток рекуперації. Далі ми різко стартуємо, у нас зразу вмикається бензиновий двигун. Поки ми проїхали трішки менше 10 км, але вже 5,6 витрата пального. Побачимо, яка вона буде під кінець нашого тест-драйву. Різкі старти та різкі активні гальмування – вони, звісно, не додають економічності вашому гібриду. На гібриді їздити так не потрібно, в цьому немає жодного сенсу. Знову ми різко гальмуємо. У нас доволі мало енергії повертається від рекуперації в нашу батарею. Бачите, 67% зараз я зекономив, коли гальмував перед пішохідним переходом. Розганяємось. Навантажується, це чутно, як вмикається бензиновий двигун. Акустично я маю на увазі чутно. Знову перевалюємось через лежачі поліцейські. Один, другий. І зразу натискаємо газ інтенсивно. І зразу у нас, ви бачите, вмикається бензиновий двигун. І ми нічого не економимо. Ще раз звертаю увагу, я не порушую правила, не створюю аварійних ситуацій. Пішоходів ми точно так само пропускаємо.
На всі світлофори ми гальмуємо на червоний, їдемо на зелене, все як має бути. І швидкість, я не їду там 90 чи навіть 80 по місту, в мене швидкість буде приблизно 50-60 км на годину. Може іноді 70, що хоч і заборонено, але принаймні за це не штрафують. Ну що ж, друзі, ми знову на нашому місці. Давайте подивимось. Та сама відстань 51 кілометр і середня витрата пального 6,2 літра. Це майже на 50% більше, ніж було у попередній спробі. Ви також бачите, що 27 всього лише кілометрів ми проїхали чисто в режимі електромобіля. Тобто половину шляху ми подолали завдяки роботі бензинового двигуна. І знаєте що, друзі, ця цифра хоч і набагато більша за попередню, але в принципі вона доволі непогана, якщо просто дивитись на те, що це автомобіль, це Ford Fusion D-класу. На будь-якому іншому автомобілі цього класу, будь-то Mazda, Toyota Camry, Passat, що завгодно, витрата пального по місту буде набагато більше, погодьтеся. Хоча, якщо чесно, я взагалі не великий фанат бренду Ford взагалі і моделі Fusion, зокрема. Моя думка на його рахунок завжди була незмінною. Якщо і купувати Fusion, то тільки гібрид. По-перше, ви самі бачили витрату пального. Друга перевага саме гібридного Fusion в тому, що в нього немає конкурентів по ціні на нашому ринку. Ну, рахуйте самі. Гібридна Camry буде набагато дорожче, гібридний Accord у нас не дуже розповсюджений, та й також буде дорожче. Корейські гібриди Optima або Sonata, ну так, їх також можна розглянути, але з мого особистого досвіду, за рахунок того, що в них в якості трансмісії встановлений звичайний шестиступенчатий гідротрансформатор, витрата пального буде на 10-15% більше. Я забув сказати, що і Fusion, і конструктивно з ним дуже схожа Toyota Camry, в якості трансмісії в них використовується спеціально розроблена для гібрида АКПП, назва вона має ECVT, за принципом роботи вона чимось схожа на варіатор, але насправді нічого спільного з класичним варіатором немає. І якщо обирати Fusion, то краще брати його в хорошій комплектації. До першого рестайлу максимальною була комплектація Titanium, в 2017 році додалася комплектація Platinum, і вже вона вважалась максимальною. До речі, в мене в ремонті зараз знаходиться саме такий автомобіль, Plug-in 2017 року в комплектації Platinum. Якщо буде така можливість, обов'язково покажу вам її після того, як виконаємо ремонт. Titanium, до речі, також буває різним, і далеко не завжди він максимально нафарширований. Але завжди буде подвійне скло, лобове та бокові передні, акустика Sony, крісла іншої форми з електрорегулюванням та пам'яттю. Вони більш зручні, ніж у звичайних ф'юженів, хоча це і не найзручніші крісла, у яких мені довелося їздити. В них є підігрів та вентиляція, і от якщо підігрів є в усіх титаніумів, то вентиляція вже буде не в усіх. Адаптивний круїз, датчики сліпих зон, контроль смуги руху, все це в моєму автомобілі є, але також буде далеко не в кожному дорестайловому титаніумі. Навіть в рестайлових титаніумах датчиків сліпих зон в зеркалах може не бути, я вже не кажу про адаптивний круїз-контроль. Тому, коли ви хочете гібридний Fusion і бачите магічні літери в вигляді напису Titanium на кришці багажника, це ще не означає, що ви купуєте максимально запакований автомобіль. Я зустрічав навіть комплектацію SE з допами, які були крутіші, ніж у деяких Titaniumів. Тому майте це на увазі, якщо комплектація для вас дійсно важлива. Хоча знаєте, на роботу датчиків сліпих зон, вони, наприклад, хоч тут і є, але на їх роботу я міг би дорікнути. Тут тільки світлові індикатори і звукового сигналу не передбачено. В Mazda, наприклад, або в Nissan, крім світлових індикаторів в дзеркалі, ще спрацьовує звуковий сигнал. І ви точно звернете на це увагу. Ті водії, які взагалі не дивляться в дзеркала заднього виду при маневрах, вони можуть ці лампочки, ці індикатори навіть не помітити. А звуковий сигнал все ж таки, погодьтеся, пропустити важко. Взагалі багато за що я міг би дорікнути цьому автомобілю. За ергономіку, за керованість, за незрозуміле керування клімат-контролем. Але сьогодні відео не про це. Сьогодні відео про витрату пального. І в цьому плані, як я вже сказав, у ф'южена гібридного конкурентів обмаль. І якщо ви їздите містом, особливо якщо це велике місто, де багато пробок і заторів, то навряд чи є варіант більш вигідний і більш економічний, ніж гібрид.
А от Ford Fusion це буде чи щось інше, вже не так важливо. Важливо те, що на гібриді, на відміну від електромобіля, ви можете заправити повний бак і проїхати 600-800 кілометрів. Потім заправити ще раз і їхати далі. Не шукаючи і не думаючи, де по дорозі можна зарядитись і чи взагалі ви доїдете до того місця, де є зарядка. Хоча нічого проти електромобілів я не маю, ви не подумайте. Їх також скоро буде більше в оглядах на моєму каналі. Leaf, про який я вам нещодавно розповідав, вже закінчуємо ремонт, скоро вам його покажу і все розкажу. Будуть і інші. Електромобілі зараз набувають популярності, і навіть я, фанат бензинових авто, не можу цього заперечувати. Тому, друзі, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити ці випуски, ставте лайки на підтримку українського ютубу, пишіть коменти. Ну а на сьогодні у мене все. Дякую всім, хто додивився до кінця. Слава Україні, слава нації та пиздець Російській Федерації!